Письмо в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знайомство з новим канцлером Німеччини і розмова з президентом Франції. Сьогодні Володимир Зеленський має зустрітися з Олафом Шольцем та Еммануелем Макроном. Спілкування лідерів відбудеться у Брюсселі перед початком саміту «Східне партнерство». Говоритимуть, зокрема, про виконання Мінських угод і скупчення російських військ вздовж українських кордонів. Також на полях саміту Зеленський уже завтра зустрінеться з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. У Вашингтоні вважають добрим знаком дипломатичну взаємодію довкола України. Речниця Білого Дому Джен Псакі зазначила, що Сполучені Штати шукають, як продовжити дипломатичні дискусії з Україною, Росією, європейськими партнерами. Однак чітко вказують Кремлю на наслідки у разі погіршення ситуації. За словами Псакі, США пильно стежать за ситуацією в регіоні і закликають Москву до деескалації. Цієї ночі на сході поранили українського військового бійця, ушпиталили у стані середньої тяжкості. За добу противник 7 разів відкривав вогонь по укріпленнях армійців, застосовував і заборонені калібри. Зокрема, біля Авдіївки та гранітного незаконні формування били зі 120-х мінометів. З гранатометів і кулеметів ворог цілив по околицях Старогнатівки і Водяного. Щоб вгамувати окупантів, бійці об'єднаних сил стріляли у відповідь. Стріляють все, що рухається. От вони побачили якийсь рух. Можуть прострелити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тилевій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. То вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якийсь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. Дві області – Вінницька та Хмельницька – вийшли з червоної карантинної зони. На сьогодні пом'якшені карантинні обмеження жовтої зони діють у 16 регіонах України. Напередодні майже 7300 українців захворіли на ковід, одужали вдвічі більше. 387 людей померли від ускладнень. Найвищі ковід-показники інфікувань у Києві, на Полтавщині, Черкащині та Донеччині. Штам Омікрон виявили вже в 77 країнах світу. У ВООЗ заявляють, цей варіант коронавірусу поширюється рекордними темпами. І навіть якщо Омікрон викликає легший перебіг захворювання порівняно з Дельтою, його висока заразність може призвести до чергового перевантаження систем охорони здоров'я. Україні треба відновити довіру суспільства до судової системи. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час урочистої церемонії складання присяги новопризначених служителів Феміди. Президент закликав нових суддів долучатися до реформи, що нині триває. Треба будувати новий суд. Суд в цілому. Суд, якому люди, наше суспільство, кожен з нас довіряє. Суд, який поважають. Суд, який є прикладом. Щоб так казали, всеукраїнський суд, якому всі вірять, довіряють. Двоє людей залишаються в лікарні після вибуху газу у житловому будинку Львова. У 67-річної жінки 25% опіків тіла. Також у відділенні її племінник. Це мешканці квартири, де рвонуло. І ще одного потерпілого вже виписали. Христина Гашенко продовжить. У центрі термічної травми пенсіонерка Юлія Дмитрівна. У жінки 25% опіків тіла, пошкоджені руки та тулуб. А ще пацієнтка добряче надихалась вхідного газу. Я забігала, в мене стіка в хаті згоріла. Я хотіла вибігти, бо так попеклася, не встигла нічого взяти, ні документи, ні телефони. Перед самим вибухом пенсіонерка почула якийсь звук у газовій колонці. Попросила, щоб племінник перекрив газ. Колонка пахкає, ну, типа загорілося. Я пішов, ключ взяв і пробував ще раз відкрити, і воно зірвалося. І все, я відлетів. Після вибуху почалась пожежа, і квартира пані Юлії вигоріла дощенту. Постраждали іще два сусідні помешкання. Згоріло і перекриття між другим і третім поверхами. Дивіться, вон там сквозна дира, стеклопакети треба всі міняти, ремонт треба робити. У момент вибуху в горішній квартирі нікого не було, люди були на роботі. Там нема що спасати, в принципі. Удар пішов наверх, і воно дало, і лишилося без нічого.
Тож наразі жінка із рідними переселилась до батьків. Інші власники 10 квартир залишились вдома. Попередня причина вибуху – необережне поводження із газовими приладами, кажуть у міськраді. Я думаю, що власне комісія і слідчі органи з'ясують, хто приходив, хто ремонтував. І, власне, оці всі питання будуть встановлюватися слідчими органами. Будівельники розпочнуть аварійні роботи, відновлять перекриття та перегородки між кімнатами, а також встановлять вікна. Усе це за гроші із резервного фонду міського бюджету. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. 16-річного хлопця, який збив людей на пішоході у Луцьку, відправили під цілодобовий домашній арешт. Щоправда, із правом відвідувати навчання. Загалом підлітку загрожує до 8 років тюрми. У неділю він нишком узяв ключі від машини відчима і поїхав із друзями ганяти вулицями міста. Коли поліція спробувала зупинити автівку, водій додав газу і влетів у натовп. Найсильніше травмувалася 39-річна жінка та її 5-річний син. Вони зараз у лікарні. До суду прийшли і інша постраждала. Я дуже хочу, щоб особа, от бачу, він навіть на мене дивиться, напевно, трошки може згадує. Я дуже хочу, щоб ця особа відповіла за свої діяння. Я не наймаю йому адвокатів. Він буде мати те, що він заслужив. Він відсидить, він вийде. А мені, як мамі, як людині, як жінці, мені з цим треба буде жити все життя. Я не хотіла, я сама живу, не знаю, на якому світі. Щонайменше 60 людей загинули внаслідок вибуху автоцистерни з пальним на півночі Гаїті. Ще десятки поранені. Сталося це, коли вантажівка намагалася об'їхати мотоцикл і врешті перекинулася. До неї збіглися місцеві жителі, щоб зібрати пальне у власні контейнери. Тоді й пролунав вибух. Полум'я перекинулося на будівлі неподалік. На місце прибули рятувальники і медики. Вогонь загасили, а поранених їх з опіками ушпиталили. Близько сотні людей померли у Південному Судані від невідомої хвороби. УВООЗ відреагували і спорядили до країни групу швидкого реагування. Спалах зафіксували ще минулого тижня у місті Фангак. Померлих перевірили на холеру, однак результати тестів виявилися негативними. До слова, наразі населений пункт недоступний по суходолу через повінь. Команда ВООЗ діставатиметься туди гелікоптером. У Данії за ґрати відправили колишнього міністра міграції. Інгер Стойберг визнали винною у розділенні сімей біженців. Для розгляду справи уперше за чверть століття зібрали спеціальний суд. Він розбирається зі звинуваченнями у недбалості міністрів. Чи направду екс-чиновниця сидітиме у в'язниці і чому не визнає себе винуватою, розповість Світлана Чернецька. У неї за плечима 20 років парламентського стажу. Вона очолювала Міністерство гендерної рівності, працевлаштування та імміграції. А зараз її кар'єра валиться на очах. Інгер Стойберг – одна із найвпізнаваніших політиків Данії. На її керівництво міністерством припав розпал міграційної кризи 2015-го. Саме за рішення щодо біженців жінка потрапила під спеціальний суд. Вирок наступний. Колишня міністр імміграції Інгер Стойберг засуджена до 60 днів ув'язнення. Її визнали винною в зумисному порушенні закону про відповідальність міністрів. Стойберг вирішила розділяти подружжя біженців, у яких жінки неповнолітні. Мовляв, у такий спосіб боролася з примусовими шлюбами. Пари селили в різних притулках, навіть не зважали на спільних дітей. Загалом розділили 23 подружжя. А оскільки справи не розглядали індивідуально, то в одному випадку 17-літня вагітна залишилася сама, коли від неї забрали 26-річного чоловіка. Суд вирішив, що я вчинила неправильно, але це не змінює того факту, що абсолютно неприпустимою є наша неспроможність захистити дівчаток від огидної реальності, коли вони стають дітьми нареченими. Загалом за час керівництва Стойберг до законодавства внесли понад сотню поправок, які обмежували права іноземців. Найбільш суперечливим було рішення конфіскувати у біженців усі гроші та коштовності, аби заощадити бюджетні кошти, спрямовані на їхні потреби. Але навряд чи міністерку відправлять за ґрати. Вироки терміном до півроку в Данії часто замінюють так званими електронними кайданками. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу Інтер. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.